Запрошуємо вас на навчання. Це не тільки студентське навчання в аудиторії. Перш за все, зверніть увагу, що всі студенти після закінчення другого курсу мають можливість пройти стажування та навчання у країнах Європи. Ось наші студенти вам про це сьогодні сказали. Я сам маю два брата, які закінчили теж університет, і вони були в 6 країнах вже на сьогоднішній день. Крім того, закінчивши другий курс, і хлопці, і дівчата мають право пройти навчання на військовій кафедрі і за 2 роки отримати звання молодшого лейтенанта. Крім основних навчань, наші студенти мають можливість займатися у великій кількості гуртків. Це і художня самодіяльність, це і ансамблі, це і духовий оркестр, це і народні музичні інструменти, це і сучасна, скажімо, журналістичні курси, курси фото-відеооператорів і інші, ви з ними можете познайомитись на нашому сайті університету. І обов'язково всі студенти іногородні забезпечуються висококомфортабельним гуртожитком, стоять у нас металопластикові вікна, в нас автономне опалення, дітям тепло, зручно. І саме головне для батьків – це щоб діти були здорові і не голодні. Так як ми маємо дуже потужне учнівське навчально-дослідне господарство, всі харчі рослинництва, тваринництва ми виробляємо самі. І в нас комплексний обід, перше, друге, хліб, компот коштує 12-15 гривень. На сьогоднішній день, я думаю, це дуже, дуже важливий фактор. Я бачу, що пішли по нашому залу вже деякі діалоги. Тому я буду радий надати вам вичерпну відповідь на будь-яке поставлене вами запитання. Будь ласка, прошу ваші запитання. Вчителі, батьки, учні, я слухаю.